Це горить червона лямба. О, все добре. Так, значить, продовжуємо тему. Минулого разу ми розглянули тест Ферма перевірки числа на простоту і встановили, що не завжди він працює, що є такі мерзенні числа Кармайкла, які будуть проходити тест Ферма доти, доки ви випадково не знайдете число, яке не взаємно просто з вашим модулом, а ймовірність цього може бути доволі малою. От. Значить, сьогодні розглядаємо більш якісний тест. Тест Соловея-Штрассена. Ну, прізвище в людини Соловей, німець. Ось. Значить, якщо тест Ферма апелював до малої теореми Ферма, тобто він перевіряв властивість простих чисел, яка формулюється в малій теоремі Ферма. Тест Соловея-Штрассена перевіряє іншу властивість, яка зветься критерій Ойлера. От. Ну, я спочатку, мабуть, сам тест опишу, а потім вже буду якісь пояснення до нього робити. Значить, сам тест. Щоб нічого не сказати, він також простий, він з трьох пунктів. Значить, є у вас число n, яке треба перевірити на простоту. Значить, перше, генеруємо випадкове число a. Ну, за модулем n. Завтаки, я цього не уточнюю, але зрозуміло, що a дорівнює 0 не треба генерувати, a дорівнює 1 не треба генерувати, і в більшості випадків а дорівнює n мінус 1 також не треба генерувати. Тобто а насправді від 2 до n мінус 2. Значить, якщо також виявилося, що найбільше спільний дільник а і n нетривіальний, то повернути, що n складене і завершити роботу. Якщо ж ні, тобто якщо вони взаємно прості, то перевірити умову, що а в степені n мінус 1 навпіл повинно співпадати з символом якобі а по n за модулом n. Ну і знову тут простіше сказати, що якщо воно не дорівнює, то повернути, що n складене. Інакше, повернути, що n можливо просто. Ну, і я тут десь в куточечку намалюю, що якщо число p просте, і a не поділяється на p, то a в степені n мінус 1 навпіл, а чого n, якщо p, завжди співпадає з символом Лежандра за модулом p. А якщо брати символ Лежандра в розширеному значенні, тобто якщо a поділяється на p, то він дорівнює 0, то воно для взагалі усіх a буде справедливо. От, і це зветься в нас критерій Ойлера. Відштовхуючись від критерія Ойлера, скажімо, вчислювали квадратний корінь за простим модулом. Пам'ятаєте, було так? Да? Так от, тест Соловея-Штрассена, власне, і перевіряє, що у вас виконується критерій Ойлера. Якщо він виконується, то кажемо, що ваше число, можливо, є простим. А якщо не виконується, то складене і все. От. Ну і питання перше, а чому це краще за тест Ферма? В тесті Ферма треба було просто а в степені n мінус 1 обчислити. А тут а в степені ще й символ Лежандра. По символу якоби. Ай-яй-яй. Так, всі пам'ятаєте, як символ якоби обчислити? Доведеться згадати, бо на контрольній буде задачка на тест Соловея-Штрассена. Так. Значить, дивимося. Що ми дивимося? І ще спочатку сформулюємо новий клас псевдопростих чисел.
Вона буде зватися псевдопростими Ойлера за основою А. Таке число N, яке складене, але А в степені N-1 навпіл буде співпадати з символом Лежанка за модулом N. Ну і А з N взаємно просто. Я можу забувати про цю мову, але завжди, коли ми кажемо про псевдопросте за якоюсь основою, то основа має бути взаємно простою з мовою. Ну що маємо? Дві лемки приємні. А, ну тут для Вахтанга, якщо він питав. Це число А зветься брехуном. Так? Воно або свідок псевдопростоти Ойлера, або брехун, тому що він складений. Так, так от. Прямо перше тривіальне. У вас множина усіх основ, за яким число n псевдопросте Ойлера, воно утворює групу з одним зірочком. Множина брехунів Ойлера. Доведення тривіальне, знов таки, якщо у вас є скінченна множина, яка є підмножиною якоїсь групи, то щоб довести, що вона підгрупа, треба фактично довести і замкненість, і наявність одиниці всередині. От, подивимось. От нехай А і Б брехуни Ойлера, так? Тоді розглядаємо АБ в степені n-1 навпіл. Ну, зрозуміло, що то буде А в степені n-1 навпіл на Б в степені. А оскільки це брехуни, то можу замінити ці степені на відповідний символ Якобі. Тобто буде відповідно А на N, а тут Б на N. Але оскільки символ Якобі є мультиплікативним, то добуток символів Якобі дорівнює символу Якобі від добутку. Ну, звідки випливає, що добуток А на Б буде брехуном також. Так. Ну і відповідно, одиниця в степені n-1 навпіл дорівнює одиниці, як і символ Якобі одиниця по n завжди. Я навіть тут ось ставлю достатньо. Тобто, відно, множина брехунів замкнена, і одиниці їй належить. Так? Да? І тут все просто. Просто. Друге. Множина брехунів Ойлера є підмножиною множини брехунів Ферма. Тобто, якщо число є псевдопростим Ойлера, то воно є і числом, яке є псевдопросте Ферма, за тією ж самою основою. А от навпаки, не факт. Відповідно, ми очікуємо, що ймовірність похибки, помилки для тесту Соловей-Штрассена буде меншою, тому що у вас менше брехунів потенційно. Або так, не більше брехунів, ніж у тесті Ферма. Тобто, якщо N у нас псевдо просто Ойлера за основою А, то N буде, кожне буде так писати, псевдо просте. От. За тією самою основою.
От. Доведення примітивне. Вас, щоб довести, що число є в себе простим ферма за основою А, треба доказати, що А в степені n-1 дорівнює 1. Так? Але А в степені n-1 – це А в степені n-1 навпіл у квадраті. Так? А в степені n-1 навпіл – це символ Якобі у квадраті. А символ Якобі дорівнює або плюс 1, або мінус 1, а в квадраті все одно одиниця за модулем М. Тобто, ну, очевидно, постійність, так? Майже. От. Ну, і відповідно, хоча ми і очікуємо зараз, що та силова Штрассена буде працювати краще, тому що у вас кількість основ, які брешуть, ну, може бути потенційно менше. Ну, треба це доводити, тому що, можливо, у вас існують аналоги чисел Кармайкла, так? Числа Кармайкла-Ойлера. От. Але виявляється, що ні. Саме тому Тесла Штрассена і злетів, так би мовити. Ще нагадаю ще раз минулої лекції. Те, що вони, наші брехуни, утворюють групу, каже нам, що якщо в нас існує хоча б одне число, яке не є брехуном, так, одна така основа А, яка каже вам, що N складене число, то загальна кількість брехунів не може перевищувати одну другу. Бо це буде строга підгрупа, її розмір є дільником. Так, я, мабуть, щось не так кажу зараз. Значить, це буде строга підгрупа зетаною зірочкою, тому кількість брехунів не може перевищувати половину від загальної кількості взаємно простих за n чисел, тобто фі від n навпіл. Так? Доля буде не більше, ніж одна друга. Відповідно, ймовірність похибки буде не більше, ніж одна друга на одному запуску тесту. От. Але для чисел Ферма, тесту Ферма, да, існує клас чисел, який не має правдивих основ. Так? Немає таких основ, для яких тест буде казати, що число складене. Це числа Кармайкла. Ну, і утворює для нас проблеми. Так от. Соловей і Штрассен довели, що у вас для будь-якого складеного непевного числа n завжди існує така основа, яка буде казати, що n складене число. Для довільного n непарного складеного до речі, я не кажу, ну я раніше не казав, що n непарне, але ми завжди це мали на увазі, тому що якщо число n парне, то нам не потрібно перевіряти його на простоту. Воно очевидно складене. Для довільного числа n існує таке число, що n не псевдопросте Ойлера за основу. От. Ну і чим ця теорема гарна? Ми не просто доведемо, що таке число існує, ми побудуємо його. Тобто ми наведемо, як воно буде будуватися. І для цього розглянемо два випадки. Перше, коли число n вільне від квадратів, тобто воно є добутком різних простих чисел. І по-друге, коли не вільно, тобто в ньому є якийсь квадрат. Отже, нехай n дорівнює p1, p2, pt. Тут же мені знадобиться шпаргалка, бо я можу щось накидати. Так, що ми робимо? Розглядаємо модуль p1. Це простий модуль. За простим модулом P1 половина елементів квадратичні лишки, а половина квадратичні нелишки. Так? Нехай S квадратичний нелишок за модулом P1. І знайдемо А і співвідношення, що А дорівнює S за модулом P1. І А дорівнює одиниця
за модулом P2, P3, PT. Оскільки PET усі прості числа, то ці два модуля взаємно прості. Відповідно, китайська теорема про остачу дозволяє нам побудувати єдине число А за модулом N, яке задовольняє сам свій відточок. Да? Ну, китайська теорема. Ми не часто будемо користуватись, тому треба її тримати в голові. Ось. Але тоді, чому дорівнює символ якобі А по N? Ну, згідно означення символу якобі, це буде А по N1, о, по P1, вибачте, А по P2, А по PT. Так? За модулем P1, А – це наш квадратичний нелишок S, тому ось цей символ Лежандра буде дорівнювати мінус 1. Так? А за моделями P2, PT, А буде 1. Вона 1 за допутком, відповідно, вона буде 1 за кожним з цих модулів. Так? Відповідно, це все буде 1. Не? Відповідно, символ Лежандр. Символ якобі А по N, де N складене число, буде дорівнювати мінус 1 завжди. Так? А тепер ми доведемо, що А в степені N мінус 1 навпіл не може дорівнювати мінус 1. Як ми це робимо? Якось дуже просто. Якщо А в степені N мінус 1 навпіл дорівнює мінус 1 за модулом N, ну, для будь-якого дільника n це співвідношення також буде справедливе. Згодні? То звідси випливає, що а в степені n-1 навпіл дорівнює мінус 1 за модулем p2, p3, pt. Але ж за цим модулом а дорівнює 1. Відповідно, а в степені також дорівнює 1, вона не може дорівнювати мінус 1. Ну, відповідно, все. Ня. Так, подивіться уважно на доведення, чи я вам щось не зрозумів. Тобто ми фізично конструюємо таке число А, до якого можемо обчислити символ якобі, і показати, що А в степені n-1 не може дорівнювати цьому символу. Як ми це показуємо? Ну, знов-таки, через китайську теорему про лишки. У нас більше нічого немає фактично. От. Ну і насправді те, що ми тут обираємо число S, яке є квадратичним лишком за модулом P1, каже, що таких основ А буде не одна. Тому що у вас лише тут квадратичних долишків P1-1 навпіл, так? А можна ж брати їх за модулом P2, за модулом P3, за модулом P4. Відповідно, таких основ А можна сконструювати багато. Але це нас наразі не цікавить, нам цікаво, що одна точно є. Поділяється на якесь p квадрат. Ну, так от, ну, p просте число, так? N поділяється на якесь p квадрат, тобто n не рівне від квадратів. Тоді візьмемо число a, яке дорівнює 1 плюс n поділене на p. Що можна сказати про це число? Ну, по-перше, воно ціле. Згодні? Ні. Так. По-друге, якщо Q – простий дільник N, ну, зокрема, Q може дорівнювати P, так?
це буде одиниця за модулом Q. Тому що, ще раз, у вас n містить усі прості дільники, а p містить двічі. Бо ділиться на p квадрат. Ділити на p, але воно все одно оце число буде ділитися на p. Коли берете за модулем якогось простого дільника, ну, це нуль. Залишається ще один рівень одиниці. Ну і відповідно, символ якобі a по n буде дорівнювати одиниці. Тому що це буде добуток символів якобі по всіх простих множниках в степенях відповідних. А для всіх простих множників це а це одиниця. Да? Ну тоді розглянемо а в степені n мінус 1 навпіли, подивимось, чи дорівнює воно одиниці чи ні. Ну, це буде 1 плюс n поділене на p в степені n мінус 1 навпіл. Так. І що я хочу зробити? Я хочу розкласти це діло за біномом Ньютона. Чому? Тому що можу. От, а за біномом Ньютона що в нас буде? Значить, це буде одиниця, значить, в степені, так? Далі буде це з n мінус 1 навпіл по 1. Тобто просто n мінус 1 навпіл, помножене на першу степінь цього числа. Далі буде це з n мінус 1 навпіл по 2, помножити на n квадрат, поділене на p квадрат. От, і далі я ставлю багатокрапочку, тому що якщо ви на це число подивитесь, ви побачите, що воно ділиться на n. Тому що тут n квадрат, n ділиться на p квадрат, тому знаменник скорочується першим n. Другий n залишається. І так буде у кожному наступному додатку. Тобто за модулом n оце все зникає і залишається лише перші два додатки. Тобто і це буде просто 1 плюс n мінус 1 на n на 2p за модулом. Чи може це число дорівнювати одиниці? Ну, дивимось. Щоб воно дорівнювало одиниці, тобто якщо а в степені n мінус 1 навпіл дорівнює одиниці, звідси випливає, що ця бета дорівнює нулю за модулом n. Так? Тобто n мінус 1 на n поділене на 2p повинно ділитись на n. Але якщо p в нас скорочується з тим p, яке я тут в n записом, то це число не буде ділитись на n, тому що n і n мінус 1 взаємно прості, вони не мають спільних множників. Тому що це число ділилось на n, треба, щоб p скорочувалось числом n мінус 1. Звідси маємо, що n мінус 1 повинно ділитись на p. Але тоді ми маємо, що n ділиться на p, і n мінус 1 ділиться на p, а такого не може бути. Знову маємо упс. Да? Ще раз. Ну, такі штуки часто роблять в теорії часу. От. Ну, я сподіваюся, що всім зрозуміло, що тут всі доданки будуть ділитись не, тому на них можна скорочувати. Ну і, власне, і все. Більш тут нічого складного такого не виникає. Да, ну і ми завжди користуємося тим, що два сусідніх натуральних числа спільних множників немає, окрім одиниці. Чому? Тому що їх різниця також повинна ділитись на цей множник, а різниця дорівнює 1. От. Ну і тут малесеньке зауваження можна написати. Насправді другий випадок він зайвий. Тому що, дивіться, якщо припустити, що число є псевдопростим Ойлера за усіма основами можливими, так? То воно ж тоді буде і псевдопростим Ферма за усіма основами. А тоді це ж число Кармайкла. А число Кармайкла може бути лише ось такою формою. Так?
Але тоді це доведення втрачає герметичність. Мені потрібно посилатись на теорему Кармайкла, так? Але це запишемо так. Якщо М псевдопросте Ойлера, за усіма А, з нашої множини, то М – це число Кармайкла. І відповідно N дорівнює P1, P2, PT. Тобто можна було обмежитись лише першим випадком. Але краще так. Тут ви ні на що не посилаєтесь, тут використовуєтесь лише базовими знаннями з теорії чисел. Ну і відповідно з цього маємо наслідки. Так, я ж можу це. Якщо позначити через СН це множину усіх таких А, давайте так і напишу. Тут множина усіх брехунів Ойлера, так? То потужність цієї множини не перевищує філітон навколо. Завжди. Ну і звідси випливає, що імовірність помилки тесту Соловея-Штрассена для складеного числа не перевищує 1/2. Для будь-якого складеного числа. Я не казав, але те Соловея-Штрассена, він також однобічний. Так? Для простих чисел він завжди каже, що вони, можливо, прості, тому що критерії Ойлера справедливі для будь-яких простих чисел. Так? Тобто єдиний випадок, коли він може помилятися, це для складеного числа сказати, що воно просте. Але теорема Соловея-Штрассена каже нам, що ймовірність такої помилки буде не перевищувати 1/2. От. І відповідно, я навіть отак скажу. Ну, буде строго менше за 1/2, тому що у вас, окрім тих основ, які є взаємно простим з модулем, є ще основи, які не взаємно прості, вони також дають вам правильну відповідь. От. Відповідно, знов-таки можна взяти тест Соловея-Штрассена, запустити його там 50 разів для різних випадково згенерованих основ А. Головне, щоб вони були випадково і рівномірно згенеровані всередині кільця СТ. І тоді, якщо вам 50 разів цей тест поверне, що це число, можливо, просте, то ймовірність, що воно таке складене, буде 1/2/50. Ганяєте 100 разів, буде 1/2. От. Ну, ймовірність 1/2, я вже казав, здається, так, це десь на рівні помилки, що вас комп'ютер неправильно обчислив за рахунок якихось фізичних дефектів. От. Тому можна цей рівень помилки закласти і заспокоїти. Тобто точніше ви не обчислите. От. Далі, ну і сам Соловей, і потім ще, ну там цілий ряд робіт був, показали, що ось ця межа, що у вас половина усіх можливих основ є брехунами, вона досягається для дуже незначної кількості чисел. Тобто насправді тест працює ще краще. От. І там якісь асимптотичні розподіли будували, тут. От, тобто, фактично, ось ця верхня межа, вона досягається у дуже незначній кількості випадків, тобто для дуже малої кількості складених чисел N. А насправді там воно ще менше, ця ймовірність помилки. Тобто, от.
Тобто, якщо у вас є вибір користуватись тестом Fermat чи тестом Соловея-Штрассена, ви знаєте, що робити. Так? Треба брати тест Соловея-Штрассена. Але далі виявилося, що це не найкращий можливий імовірнісний тест на перевірку. Можна зробити краще. І ось тут Настя зробила паузу.